Найстаршому Олександру виповнилось 9 років. Наймолодшим двійнятам Денису та Богдану всього по 3. П'ятеро дітей досі не усвідомили, що матері більше не побачить. Мама – ангел, і вона на небі, і вона – зірка. 1 січня захворіла, і 12 лютого жінки не стало. Двостороння пневмонія. У цивільному шлюбі Ярослав з Анною з квітня 2010 року. Жінка переїхала у Копастяни Нововолошицького району з Придністровського Тирасполя. Від першого шлюбу мала двох синів. Обох записала на своє дівоче прізвище Прокопчук. Про першого чоловіка родичі загиблої доброго слова не скажуть. Бив. Дітей забирав навіть останні. У цивільному шлюбі Анни з Ярославом Терехом народився Ілля. Нині хлопцеві вже 5. Оскільки тоді жінка ще офіційно не була розлучена, то батьком хлопця записала її чоловіка з Придністров'я. А двійнята у свідоцтві про народження вже записані як Ярославовичі. Однак прізвище у всіх 5 – Прокопчук. Натомість Ярослав Терех хоче виховувати усіх дітей. Документи зібрані, подали Новоушицький районний суд. 3 дітей для батьківства, старших її дітей для опікунства. Наприкінці лютого у Нововолошицькій райдержадміністрації вже збиралася комісія з цього питання. Винеслося питання на комісії, ми розглядали, запрошували на комісію ймовірного, із розмов ймовірного батька двох дітей, близнят. Він на комісії підтвердив, що він є біологічний батько, але йому треба встановити батьківство. Влаштувати в сім'ю ймовірно біологічного батька, але з тою умовою, щоб всіх діток не розлучати. Згідно з процедурою, у розшук подали батька старших дітей Анни Прокопчук. Якщо ж він відкликнеться і погодиться виконувати батьківський обов'язок, трьох старших дітей передадуть йому. Нинішня родина малюків категорично проти цього. Розлучати їх ніхто не хоче. І якщо можете, допоможіть нам. Того, що ви, я не знаю, як там, але для сина, для мене це все. От таке случилося, що цих діток, ну, значить, Бог так розпорядився. І їх віддати кудись це злочин взагалі. І ми хочемо, щоб вони всі були, щоб нам дозволили. Я не знаю, як, тільки допоможіть нам, будь ласка. Ми хочемо разом жити з папом, а папа їде на роботу і нас лишає з Сашою, і Толею, і бабушкою. І ми хочемо жити разом. Ми стежитимемо за ситуацією. Михайло Жила, Юрій Чорний, спеціально для інформаційних новин.